українське небо за 10 років може залишитися беззахисним. Термін експлуатації майже всієї військової авіації добігає кінця. Військові експерти б'ють на сполох, адже реальних дій, аби змінити ситуацію, у владних кабінетах майже непомітно, ну хіба що крім гучних і порожніх заяв. Водночас українські авіапідприємства майже не отримують замовлень на модернізацію літаків, а військові пілоти – попри все це, щодоби заступають на бойові чергування. Чи є перспектива в українській військовій авіації, розбирався Дмитро Мороз. Ці міги вірою і правдою понад 30 років служать українській авіації. Але наймолодший з них вийшов з конвейеру у 91-му році минулого століття. Деякі фактично мають бути вже зняті з експлуатації і списані десь в 2030 році, так і є. Якісь ще можна буде продовжувати. Всі наявні літаки, вони майбутнього не мають. Плани оновлення грандіозні. Обговорюються проекти закупівлі шведських гріпенів, французьких рафалів та F-16 зі США, каже військовий експерт Тарас Чмут. Все впирається у гроші. Своїх не вистачає. Іноземної допомоги теж. США на рік виділяє 300 мільйонів доларів. За них можна придбати півтора французького винищувача. Рафаль коштує 200. Експерти ж схиляються до вибору саме американських літаків. Це може бути як з першими айлендами, коли сам продукт, виріб, передається безкоштовно в стані, як є, а країна, яка отримує, оплачує ремонт, модернізацію. Командир 204-ї бригади тактичної авіації із Луцька Віктор Меретін – досвідчений пілот. Літав із колегами із НАТО. На 29-ці Меретін супроводжував торік американський бомбардувальник Б-52. І каже, українські військові авіатори давно готові розпочати навчання на винищувачах країн НАТО. Різні чутки ходять, звичайно, і командування повітряних сил зверталося до Міністерства оборони України з метою підготовки особового складу до виконання польотів. Але ми не зможемо починати підготовку до виконання польотів, поки нас не буде хоча б одного літака даного типу. Меретін очолив майже знищену бригаду, літаки якої влітку 2014 року вивезли з окупованого Криму. Нещодавно бригада отримала кілька модернізованих Мігів-29. Після того, як наші пілоти вивезли їх з окупованого Криму у Львові, вони пройшли глибоку модернізацію. Тепер тут, на півночі України, на Волинській землі, наші пілоти заступають на цих літаках на бойові чергування. На львівському авіаремонтному скаржиться, що держава критично мало замовляє модернізацію літаків, а робити це навчилися. Влітку буде випробування нового модернізованого літака Міг-29 Му-2, який кардинально відрізняється від попередніх зразків. Зараз введено телевізійний канал високоточної зброї, який може поражати наземні цілі з досить великою степінню точності. По системі, як кажуть, пустив, забув. В «Укроборонпромі» переконують, що зможуть обслуговувати і західні зразки. Треба провести ряд там, модернізаційних робіт, там, навчання персоналу, закупівля обладнання додаткового, щоб забезпечити сервіс. Ресурс нашого парку Міг-29 та Су-27 оцінюється в 10 років, каже чиновник. Далі навіть модернізація не допоможе. Ми мали можливість спостерігати на різних виставках, коли демонструють варіанти коригованих бомб, так, однак чомусь це тільки на виставках, а повітряні сили цього не бачать. Потрібні нові літаки і сучасні. На мою думку, у нас немає варіанту або залишитися без авіації повітряних сил. Найбільш вдалий для України румунський приклад оновлення винищувальної авіації. У березні на 86-ту авіабазу ВПС Румунії прибув 17-й винищувач F-16, придбаний у Португалії. Контракт на понад 180 мільйонів євро на вживані, але модернізовані американські літаки румуни уклали ще у 2013 році. І лише нині вони заступають на чергування. Водночас офіційний Київ ще визначається, чим саме замінити радянську техніку. Відтак, модернізація вітчизняного авіапарку, скоріше за все, наша найближча перспектива ще на 10 років. Дмитро Мороз, Дмитро Опанасенко, Антон Філіп, Марічка Кужик, Орест Малькут, Спецкор 2+2.